Що органи місцевого самоврядування можуть виконувати місцеві проблеми, але у межах закону. Так як же так? Вони вирішують. Ні, один закон. Вони протестують проти прокурора, що мовили та саме. Вони ж протестували рішення прокурора, що мовили та саме, прокурор вже проти вирубки. А вони проголосували, що... Не підтримали проти прокурора. Так як, зачем та прокуратура взагалі? Зачем той суд? І взагалі в нашій країні непонятно, що твориться. Зараз взагалі страшно. Чого вони вас не чують? Для мене відповідь на це питання очевидно. Вони вже взяли хабарі. Так це і так ясно. Вони вже давно роздерибанили цю землю. Два роки назад брали проби ґрунту. Ми бачили, де. Вони вже роздерибанили цю землю. І тепер, коли піти назад, це ж треба, ті, хто платив хабарі, скаже, вертає гроші назад. Тому їм до лампочки ви. Їм головне гроші в своїй кишені. От що їх хвилює. Я тільки одно не розумію. Як? Виконавча, законодавча влада не може зробити порядку. Зачем от це робити комедію? Зачем цих людей зазивати, коли в них прямі обов'язки? Ми позавчора відмітили Конституцію 15 років, де чітко і ясно написано, що громадянин України має право на то-то, то-то, то-то. Так об'ясніть, будь ласка, яке ж право маю я? Учитель 40-летним стажем роботи, кое ж я имею право? Я никакого права не имею. Я не имею. Я слушаю, и вы понимаете, до чего дойти? Веры у людей нет. О, это роща, 50 тысяч лет, и они подняли руку на святое. Тополь, это нету дерева, которое ну, так чистит воздух, как потому тополь. Что он кислород выделяет больше всего. Воздух всего центра, потому что мы же центр. И они подняли руку на это. Коли дерево росте десятки, сотні років, ти його за хвилину береш і рубаєш, да? Надо 10 разів подумати перед тим, як рубати. Дерева треба не рубати, а халіть і лілеять, бо вони, от Надія Єреміна їх ще сажала, а вони за одну хвилину, бо хтось хоче котеж собі поставити, вони зрубають всі ці дерева. Тому я тут для того, щоб ми не дали можливості цього зробити.